колись була дорога. Дуже класні гриби. То зрізали, тепер вже таке виросло. Бути навалила. І свіжий. Дуже багато сухостоя. Голубеньки були. Хотів гливи знайти. Прийшов пів лісу і так і не знайшов. Рядовки є. Пеньки якісь гнилі такі. Гливи не бачу. Такі окописька. Половина дерев сухих. Дивіться, що робиться. Сухостоє море. Ніхто не бере. Біля асфальта. Нема чим. Сідерка дорога. Нема як заїхати. Якби не сніг, щоб досі опеньки збирали тут. Тут можна знайти зимові опеньки, тут є багато верби. Але мені не хочеться вже лізти сюди. Ті кущі. Ось така у нас дорога. Тут